Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Ну і от чесно скажу, я для себе поставив в якості завдання в наступні кілька тижнів зробити якомога більше інтерв'ю, якомога більше бесід провести з людьми, які у нас мають безпосередній стосунок до аеророзвідки, до теми розвитку БПЛА, дронів і оце ось усе. Чому? Ну, тому що, по-перше, ми всі ті, хто хоч трошки цікавиться війною не з єдиного телемарафону, прекрасно розуміємо, що насправді росіяни зараз прикладають титанічні зусилля, їм цьому дуже серйозно допомагає Китай, щоб перебити певну перевагу, яку дійсно спочатку війни мала Україна, Збройні Сили України над ними, в першу чергу, звичайно, зусиллями волонтерів. От, по-друге, тому що мене особисто дуже зацікавило, скажімо так, спочатку заяви пана міністра оборони Олексія Резнікова, який заявив, що мавіки ми замовляти не будемо, бо це весільні дрони, а потім він заявляє, що ми тут будемо обов'язково складати і нібито вже укладені контракти на величезну кількість дронів з різними виробниками. От, і дуже хочеться зрозуміти, що це за виробники, про які дрони йде мова, яка взагалі тактика використання і тому подібне. І говорити про це хочеться, чесно кажучи, саме з тими людьми, які кожен день власне, цим всім і займаються. І от зараз в нашому ефірі буде людина, яку я особисто дуже давно поважаю, дуже давно знаю, тому що для цієї людини війна почалася ще, вважаєте, в березні 2014 року. Людина, яка, не знаєте, не з наслишки знає, що таке Іловайськ і так далі, тому подібне, яка з перших днів великої навали продовжує бути зараз на фронті, працювати в одному з, скажімо так, підрозділів аеророзвідки, наскільки я розумію, 129-й, господи, пробачте, бригади територіальної оборони Криворізької. Це, звичайно, Микола Колесник. Добрий день, пане Миколо, чи ви мене чуєте і бачите? Чую, вітаю. Правильно вас представив, скажіть, будь ласка, чи ще якось неправильно регалію? Нормально. До речі, хотів уточнити, ви керівник підрозділу, чи ви в підрозділі? Так, теж ви? Командир підрозділу. А, командир, от, власне, я це хотів уточнити. От. Ну, по-перше, я хотів би дуже все-таки вас питати, я так розумію, що ваш підрозділ в основному діє все-таки на Запорізькому напрямку, правильно? Ну, безпосередньо підрозділ, який я очолюю, діє не тільки на Запорізькому, і Миколаївський, і Херсонський. Ну, південь, коротше кажучи. Ось були, да, завдання. Просто, знаєте, хибна є уява, там тероборона не має артилерії своєї, і до аеророзвідки тероборони так скептично ставляться. Але це не зовсім так, скоріше за все, це зовсім не так. Ми співпрацювали з усією артилерією, яка була по напрямку. Ми співпрацювали в складі окремого розвідувального батальйону. І зараз співпрацюємо теж знову з артилерією. І головне не в якому ти підрозділі, а головне, які в тебе пілоти, яке в тебе технічне оснащення, який в тебе досвід і як ти працював. Тому що репутація і досвід, і твої показники – це основний фактор. Ну, я не знаю, пане Миколо, пробачте, просто хто там казав, що аеророзвідка тероборони чим якась не така, а хто таке каже? Мені просто цікаво, хто це таке несе. Казали не така, тому що в теробороні нема своєї артилерії. А, і що? А зазвичай коригування артилерії – це основне завдання аеророзвідки. Розвідка сама така, як така, є. І виявлення, і враження цілей, коригування – це основне завдання. І виходить, що стояти на передніх лініях теробороні можна, да, там і під Солідаром, в Бахмуті, на Донецькому, на Луганському напрямку, на Запорізькому напрямку. Але, ну, на жаль, поки ще нема артилерії. Я думаю, це виправиться, щоб аеророзвідка тероборони коригувала артилерію тероборони. Але це не заважає коригувати артилерію артилерійських бригад, артилерія, яка придана до бригад, і працювати там в форматі АУФ, АСУФ, нема проблем. Працюємо з усіма, хто може вражати, показуємо, надаємо картинку, шукаємо ворога. І от у мене одразу до вас питання, пане Миколо, дивіться, от буквально свіжа новина, якщо не помиляюсь, буквально от в п'ятницю чи в суботу з'явилося те, що главком Валерій Залужний підписав указ про створення, цитую, ударних рот безпілотних апаратів і дронів
для яких там будуть надані всі там моменти, там і старлінки, і власне самі дрони, і так далі, і тому подібне. Я би хотів, от взагалі, якщо можна, щоб ви оцінили, яка у нас в принципі ситуація з аеророзвідкою, тому що у мене іноді таке враження, що воно насправді дуже багато де ще продовжує бути на таких напівволонтерських основах. Тобто держава у нас вроді як дрони і хоче, да, і це надо, звісно, дрони, а потім виходить Резніков і каже про весільні дрони. От я все, звісно, розумію, але будь-яка людина, яка хоч трошки взагалі іноді вообще цікавилась, що возять волонтери в першу чергу на фронт, то вони знають, що перші дві питання завжди: Мавік, машина, все. Тому от мені от дуже цікава ваша думка, тим більше вже скоро рік великий на валі. Як у нас це побудовано? Що це за ударні роти? І взагалі, як воно має бути з вашої точки зору? Дивіться, не можу прокоментувати цей наказ про створення нових підрозділів, але можу більш-менш те, що можна казати, як це працює. Взагалі, без очей артилерії, без очей розвідки, навіть можна намагатися когось перемагати. Добра пташка була, да, там, формату лелеки, і гармата або дві з ескаліборами можуть нанести такі враження ворогу, що за тиждень, за два, ну, можна змінити ситуацію на певній ділянці фронту, де це відпрацьовано. Так, росіяни швидко вчаться. Застосовують РЕП, застосовують ППО, активно ППО застосовують, збивають БПЛА, і їх не дуже цікавить різниця в ціні. Да, там ракета Стору або Панцеру, і по БПЛА, який там в десятки, інколи в сотні разів дешевше, ніж. Але вони стратегічно роблять правильно, тому що коли БПЛА коригує артилерію, коли надає координати для враження високоточним снарядом, ескалібором, то вони вже рахують, які збитки вони будуть мати, скільки техніки буде спалено, скільки особового складу буде виведено з ладу, або санітарними, летальними втратами. І ми були з мавіками ініціаторами. От ми швидше ж за росіян вчилися робити скиди, коригувати артилерію цими весільними дронами, скажімо. І вони дуже-дуже-дуже виручають, тому що сам велика пташка, яка працює там від 700 метрів до 1.5 кілометра, вона дуже чуйлива до поганої погоди. Хмарність, кромка, вітер і таке інше. І нічого не залишається в небі очами, ніж Матріс, Мавік, Аутел, те, що є, і вони несуть майже цілодобове чергування для того, щоб сліпими ми не одночасно залишилися. А от росіяни, вони вчилися в нас. До речі, нам всім подобається відео, як наносимо втрати ворогу скидами. Вони навчилися це робити. Мавіків, да, або агродронів перелаштованих. Але по постачанню мавіків, враховуючи, що в них непогані, майже дружні стосунки з Китаєм, коли їм постачають вже мавіки треті з тепловізійними камерами, то об'єктивно можна передивлятися відео, як би це не важко не було, коли вони роблять те ж саме, вони дуже швидко вчаться до такого ступеню, що заряди для скиду, для дронів, в них випускає їхній оборонпром російський. Це поставлено на поток. Масове забезпечення мавиками, забезпечення боєприпасами, вони дуже суттєві втрати надають для нас. І це потрібно виправляти. Якщо ми навчимося бути першими, йти попереду в тих технологіях застосування БПЛА, дронів, комунікацію з артилерією, надання в загальну сітку відеосигналу, а це кожен екіпаж повинен мати з собою Starlink, повинен мати з собою зарядні станції, повинен мати постійний зв'язок і постійно надавати картинку. І тоді у кожного командира, там від командира роти, ну, роти
це погарячкував, але командир батальйона, командир бригади і там керівництво вище, вони можуть вже спостерігати картинку онлайн безпосередньо на екранах в командному центрі і бачити, що відбувається, оперативно бачити, що відбувається на полі бою, або в обороні, або в наступі, або в контрнаступі. І ми повинні перегравати. Мене тішить, що виділили таку суттєву суму, якщо пам'ять не зраджує, 20 мільярдів. Ну, так сказав пан Резніков, так. Да, гривень, да. Але головне тепер засвоїти їх, вводити до ладу ті проекти, які були розпочаті. От я в Фейсбуці, там, в новинних стрічках бачу, у нас там будується дрон там, на 1000 кілометрів летить. Окей, всіх потішила, така собі пігулка. Потім бачимо, на 3000 летить, на 4000 летить. Ці знеболюючі, да, приємно це чути, але на фронті такого ще не відчували. І коли такі заяви робляться, для того, щоб вони серйозно сприймалися, повинна називати конкретні сроки, коли це буде введено в експлуатацію. У росіян в декілька разів більше видів БПЛА для розвідки, ударних дронів, ударних БПЛА, камікадзе і для коригування розвідки. Це і Орлан, і Мерлін, і Суперкам, і Зала декілька видів, і камікадзе, Ланцет, Куб. В них дуже багато модифікацій. Вони інколи дуже вдало цим користуються. Мені б хотілося, щоб декілька разів ми переважали їх в цьому, тому що це можна вважати високоточна зброя, яку, якщо ми навчилися, ноу-хау зробили з коптерів, робити такі влучні скиди, я вважаю, що опанувати більш серйозну техніку, ми далі будемо спілкуватися, там, можливо, там, користуючись нагодою, я надам пропозицію, як це зробити, маючи безпосередньо досвід, спілкуючись з колегами, вже така визріла думка, як би це зробив я, да, там, на своєму рівні. В мене просто, пане Миколо, хотів вас спитати, якщо можна, я єдине, що мене цікавить, я не думаю, що це якась там суперстратегічна таємниця, про яку там не можна говорити. Грубо кажучи, ви би яким чином вибудовували систему аеророзвідки? Це має бути окремо, ну от ви розумієте, да? То, грубо кажучи, там як артилерія, да? От окрема бригада, яка придається в полі бою, і там, умовно кажучи, там на допомогу там бригаді якісь. Чи це в кожній бригаді, умовно кажучи, в кожному там, не знаю, відділенні, взводі, роті, батальйоні має бути своя там, окей, батальйоні, рота аеророзвідки. Як ви це бачите з вашої точки зору, з вашого досвіду ведення бойових дій, як би це було більш правильно? Дуже, дуже правильне питання. От відповідаю, потрібно і те одразу. Угу. Очі повинні бути, є артилерія в бригади, нема, займаєш лінію оборони, ти повинен бачити на максимально можливу кількість кілометрів, що відбувається поперед тебе. Стріляє артилерія, підтримує тебе, ти повинен надати картинку. І неважливо, от я з бригади територіальної оборони, а завжди працювали з артилерією АУВА, СУВС, високоточкою, з розвідувальним батальйоном. Це неважливо. Важливо, де ти працевлаштований, да? Головне, з ким ти працюєш. З якою гарматою ти працюєш, ти знаєш сектор враження приблизно, ти знаєш, куди тобі летіти, ти знаєш артилериста або той, хто робить комунікацію з артилерією, ти чітко вже плануєш своє завдання, куди тобі виїхати, як замаскуватися, хто буде спостерігати за небом від цих підерських ланцетів. Маса факторів, які ти повинен зробити, нема виключення, це буде створені ударні роти, і вони будуть передаватися артилерійським бригадам або бригадам, у яких є артилерія. Чи це штатні підрозділи, як наш, який буде задіяний на будь-якій ділянці фронту. Головне вчасно надати поле бою, знайти і надати координати цілі, дати картинку і підтвердити її враження. Чим більш буде в загальній системі контролю поля бою задіяно БПЛА
І це будуть бачити командири, які безпосередньо планують або здійснюють оборонні наступальні дії, це тільки в плюс. І враховуючи те, що в нас є партнери надали таку зброю, як Ескалібур, це дуже круто, це постріл ціль. Ну, це факт. Я за любе насичення, правильне системне насичення з єдиною системою управління, з правильною комунікацією, вважаю, що це переважаючи точністю зброї, артилерія партнерів з очами в полі, це дуже такою для перемоги це суттєве, якщо не основне, як на мене. Чим ми брали всім? Тому що ми перестрілювали їх по артилерії. А коли з'явились хамерси, то взагалі у них почалися проблеми з логістикою, за всіма. Але там інші системи спостереження були задіяні, більш потужні. Але в комплексі це дасть результат, я впевнений в цьому. От такий момент хотів би уточнити, якщо от трошечки повернутися до тих от заяв пана міністра з приводу весільних дронів і так далі. От таке ще питання. Наскільки все одно я розумію, я можу помиляти, звичайно, виправте мене, будь ласка. Ну, з того, з мого спілкування з вашими дуже різними колегами, ну, в смислі, колеги, то ви схожі, ну, я маю на увазі колег по аеророзвідці і тих, хто служить в відповідних підрозділах в дуже різних бойових частинах, в усіх родах військ, то от що вони говорять? Який настрій, скажімо так, є в певному сенсі у нас в Міністерстві оборони? Який звучить так. Якщо ти приходиш з дроном, розробкою якоїсь до 30 кілограмів, ну там якогось корисного навантаження, як це називається, кажуть, так а що це за фігня? Нам таке не потрібно. Нам треба, щоб воно було велике, залізне, щоб ото, от, знаєте, ну от такий, на мій погляд, суто радянський підхід. При цьому, наскільки я розумію, одною з найбільших проблемних речей є якраз от навіть не нам все потрібно, але то там, умовно кажучи, от чому ми про мавіки кажемо. Тобто дрон, який поля бою прямо безпосередній, тобто який отам, він далі, ніж на 2 там кілометри картинки не дасть і не треба. Тому що це фактично от, там, для якого взводу, який сидить на опорнику, їм треба подивитися, де тварі підповзають до опорника. І з тим є найбільша проблема. І я, наскільки я розумію, проблема полягає в тому, що подібної розробки ми не робимо. Чи робимо? І потрібна вона, чи не потрібна? Тому що я не впевнений, що ми зможемо надалі там закуповувати ці ж мавіки. Як ви правильно самі сказали, Китай Росії допомагає, і Росії то він продасть, нам ні. І наскільки мені говорять, зараз це складніше і складніше їх закуповувати, і деталі для них заходити, і так далі. Тому от мене цей момент цікавить. Нам, може, треба сконцентруватися саме на таких дронах, чи ні? Чи на яких? От поясніть, будь ласка. Дивіться, те, що ми технологічно не обгонимо Китай, не будемо робити подібне, ну це аксіома. Давайте це зразу за скобки викинемо і не будемо обговорювати. Те, що ситуація з дронами, непорозуміння в Кабміні, я думаю, все вияснило, тому що у нас міністерство, яке міністерство Федоров очолює, і армію дронів, це робить одне з наших міністерств. Закупають їх, постачають там сотнями, тисячами, не знаю. Я впевнений, що нам потрібно збільшувати постачання, щоб у кожного відділення був свій дрон. І треба звикнути до того, що дрон там Mavic Combo, він там, не знаю, там 2,5-3 тисячі доларів стоїть. Треба звикнути, що це розходний матеріал, ворожий реп, погодні умови. Ворог збиває, інколи friendly fire буває, це таке явище дуже неприємне, але це правда, так буває. Збиваємо ми і свої літаки, і дрони, тому що чим насиченіше бойові дії, тим кожен за предостороги, ну так буває. То запас міцності по кількості дронів повинен бути суттєвий, щоб не трапилося так, що в нас буде період, що ми не будемо бачити нічого. Не буде бачимо лінію фронту і не буде роботи не розвідка, не співпраця з артилерією, коригування. А от те, що стосується БПЛА, у нас є виробники вітчизняні, це ніякої таємниці нема. Це Довіра, Лелека, Фурія, Валькірія, там Флай-Ай партнери поставляють. ПД, перший, другий, ще з'явився Посейдон.
Тут би я хотів, користуючись нагодою, звернути увагу. По-перше, повинен бути сервісний центр, можливо, навіть не один, якщо насичувати військо високоякісними, високотехнологічними БПЛА. Є така річ, як потрібно налагодити там, чи великі, чи малі поломки, чи посадка невдала. Це повинно відбуватися максимально оперативно. Якщо у Міністерства оборони є контракт з виробником, то нам не потрібно, можливо, навіть нові екіпажі готувати. У нас ті, хто втратив літаки, да, там збила ППО. От більш за все останнім часом збиває ППО вороже, наші лелеки, фурії, більш-менш великі БПЛА. Ми повинні отримувати заміну дуже оперативно. Тому що інколи вони вже знають, що робити, підтягувати панцири, тунгуску і тор, не зовсім далеко до лінії фронту. І для того, щоб коригувати, потрібно ризикувати. А інколи, коли залишився один літак на бригаду, то у оператора інколи срабатує рефлекторно. Далі не летіти, там загроза і... Він не використовує весь свій потенціал, тому що потім службове розслідування, таке інше. Нам потрібно, щоб у кожного оператора за спиною, на складі, в бригаді, в окремому батальйоні, завжди було декілька ящиків, що нова пташка буде. Є ще один момент, який теж хочу зазначити. У нас багато хто придбав волонтерським коштом БПЛА типу лелеки або фурії. І при втраті такого літака на полі бою іншого шляху, як знову збирати десятки тисяч доларів, щоб його поновити, не існує. А у мене питання автоматично. А яка різниця, який літак був втрачений? Той, що на балансі Міністерства оборони, які будуть поновлювати по програмі, по контракту. Між волонтерським вони виконують однакову функцію, однаково стоять на обліку в бригаді або в батальйоні, однаково коригують, однаково роблять розвіддані. Я б запропонував, це достатньо слушна пропозиція, я вже впевнений в цьому, з колегами спілкувалися, щоб абсолютно всі БПЛА були поставлені на облік Міністерства оборони і підпадали під програму поновлення безпосередньо літаків. Не коптерів. Не коптерів, звичайно, саме літаків. Коптери я взагалі не знаю, щоб нам поставляли по лінії Міністерства оборони. Це ж весільний дрон, ми ж забули. Це ж нам за БПЛА. Та я вважаю, що те, що знайдуть лад і з'ясують, проконсультують, можливо, більш фахові люди, ніж ті, які надали цю довідку міністра. І висновки будуть зроблені. Завдання, як найскоріше, виправляти ситуацію. Тому що дві гармати, дві лелеки, ескалібур, і за добу можна зробити дуже багато. Коли ти знаходиш там, злітаєш, ти знаходиш там за один політ від 20 до 40 цілей, а тебе збивають, і в тебе нема запасу міцності підняти літак або комусь поміняти тебе на цій ділянці фронту, і ти розумієш, що незнищена техніка – це загроза нашій піхоті, це загроза нашим танкістам, це взагалі можуть бути там. Підготовку наступу, да. Дуже, до активних дій, таке інше. От всі волонтерські БПЛА класу лелеки, фурію потрібно поставити на облік Міноборони. Вони все одно стоять на обліку в бригадах, але вони не підпадають на сьогодні під відновлення по контракту Міністерства оборони виробник. Скажіть, будь ласка, от такий момент, який би хотілося у вас уточнити. Протягом, скажімо так, уже майже року великої навали, ми дуже багато разів чули в різних пакетах допомоги про різноманітні західні, всякі різні там безпілотники, про деяких там ми щось розуміємо, про деяких ні. От, наприклад, досі я до кінця так і не розумію,
Що таке було безпілотники, наприклад, під назвою Phoenix Ghost? От, були у нас різноманітні там камікадзе, тобто Switchblade 300-600. Були там Puma і так далі, тому подібне. Там ще й інших країн теж були безпілотники. Скажіть, будь ласка, чи ви зустрічалися в вашій діяльності з ними? Наскільки вони розповсюджені? Наскільки їх можна порівняти з тими вітчизняними розробками, які нібито, от, як каже Міноборони, вже на 20 мільярдів ми закупили? Розкажіть, будь ласка, що ви про це чули, знаєте? Ну, дуже добре, що ви задали це питання. Я його трошки розширю відповідь свою. По-перше, так, з пілотами і з екіпажами, які працювали на техніці наших партнерів, ми зустрічалися, поряд працювали, інколи супроводжували там у взаємодії, працювали. Це є на фронті. Мабуть, у спецпідрозділів є теж такі, з ким ми не перетиналися, які там по своїй програмі працюють. Це поступає. От недавно було анонсовано, що ми там отримаємо 100 комплексів БПЛА «Вектор». Угу. Непогано. І так, але ми повернемося, коли я розповідав, що основне. Основне, щоб вчасно був обслуговуваний або відремонтований літак, щоб база була в якоїсь розумній досягаємості від того місця, де працюють. Неможливо екіпажу відлучатися або відсилати свої запчастини за кордон, щоб тобі потім присилали поштою, потім ти облітав, потім щось не підійшло, і все втрачаються тижні, інколи місяці. І це об'єктивно. Ну так. І перевагу я би надавав тим БПЛА, які роблять це оперативно. От поки без прізвищ і назв, от ми отримали новий БПЛА, люди, представництво є, вони ж інструктори, вони ж ремонтники, вони все інше. В них два вихідних, субота, неділя, все таке інше. Ну, доходить до матюків, щоб нам там дві планки посилювача доремонтували. Ну, реально, є така проблема, але вони працюють так. Ти на це не впливаєш, а на фронті не вистачає дуже потужного БПЛА. Це взяв, як приклад, не щоб когось похейтити, я впевнений, що ми порозуміємося, і виробник зі своїм представництвом виправить ситуацію. Я кажу, що коли масово забезпечувати війська літаками, це, як знаєте, забезпечувати імпортною автомобільною технікою, да, і рано чи запізно в тебе стане питання, да, там, технічного обслуговування, складного або легкого ремонту. І якщо це не буде забезпечено своєчасно, то ти покористуєшся короткий промежуток часу нормальною суперовою технікою, а потім вона стане колом, і від цього користі нікому не буде. Це комплексний підхід з обслуговуванням, з ремонтом і з навчанням. Mm-hmm. Інколи буває так, що досвідчені пілоти місяць-два чекають поновлення їхніх літаків. У них є комплекс, центр управління польотами, там антенний комплекс, комп'ютери, немає літаків. І вони чекають, поки виробник це зробить. От це повинно нарощувати виробництво за участю впевненої держави, там оборонпрому, для того, щоб основні літаки, якими користуються по напрямку, навіть закордонними, щоб вони стимулювали присутність більш, навіть не в одному місці у нас фронт, не в одному місці у нас фронт по всьому кордону. Ну так. Да, і це повинно міняти взагалі концепцію, тому що я впевнений, за дронами БПЛА, за їхньою комунікацією, співпрацею з розвідкою, з артилерією, це і будуть основні успіхи на фронті. І час це підтверджує. Час це підтверджує. Ну, 100%. Ми повинні використовувати максимально свою перевагу, тому що артилерію, яку надають нам партнери, вона б'є далі, вона б'є влучніше. Їй тільки потрібно підсвітити, надати координати, показати, куди стріляти. Далі вони зроблять свою роботу.
Я, от ви сьогодні вже згадували про це, але теж не можу вас не спитати. От ви згадували теж про цей от дрон, ну це Укроборонпром про це повідомляв. Про нібито навіть уже в грудні вони говорили, що у них вже закінчені льотні випробування нашого, значить, ударного безпілотника, який може летіти на дальність 1000 кілометрів. Ну, десь приблизно, до речі, так само, як літають ці, те, що ми зневажливо називаємо іранськими мопедами. Ну, от вони десь до 1000 кілометрів і можуть літати, як виявилось. Ну, само собою, що ми там не будемо ніяких таємниць розкривати і так далі. Це реально, нереально, наскільки... Не знаю. Нічого не можу коментувати. Угу. Я чув анонси і, до речі, фонд один збирав гроші на камікадзе РМ-2 на базі корпусі Лелеки. Поки звітів і поки вдалої роботи, можливо, я не знаю, можливо, я не стикався по фронту, але що б я робив? От ми спілкувалися з колегами і брали за приклад, як працює їхній ланцет. Ну, під цих, як, ну, зрозуміли. Ну, такий собі, я б сказав, достатньо велике питання викликає. З одного боку, воно, звісно, да, але всього кілограм. Ворожий ланцет камікадзе. Так. Літак камікадзе. Його супроводжують як ретранслятор або орлан, або зала. Вони полюють переважно за нашою артилерією, броньованою технікою, за САУ. Багато відео досить використання його. І досить рідко, я б сказав, що суперуспішне, пане Миколо. Ну, скажімо, я дуже багато... дуже багато відео, особливо, коли наші артилеристи не ліняться, по-перше, коли є прикриття ПВОшне, а по-друге, коли, от, наприклад, навіть банальна сітка рабиця натягується. Ну, я це теж, ну, не буду без зайвих подробиць. Тобто, ну... Але це насправді не жарти. Угу. Це насправді не жарти, вони... до суттєвої втрати ми отримуємося. Але я не за це, я за принцип роботи. У нас є БПЛА, які виробляються в Україні. Одна станція пускова, то можна на базі Лелеки робити такий же дрон камікадзе. Угу. Екіпаж виїжджає працювати, знаходить ціль Лелекою розвідником. Лелека з зарядом, який несе там декілька кілограмів, кумулятивний, термобарика, фугас. Це все залежить від цілі, яку знайшли. Вражає його. Тобі не потрібна артилерія. Тебе своя артилерія у вигляді декількох ящиків під боком. Так може працювати Фурія. Так, а це дорожче чи ні? От, пане Миколо, давайте от з точки зору грошей. Тобто, це не дешево. Ну, тобто це дешевше, ніж артилерійський снаряд, умовно кажучи, Ескалібур, чи ні? Чи дорожче? Ні, це дешевше. А чим звичайний 155-й, наприклад? Це дешевше, але давайте ми не будемо уходити в цифри, там кілограми вагу в тротиловому еквіваленті. Ми повинні наздоганяти. Угу. От в даному випадку при використанні дронів камікадзе, я не кажу там за ударні дрони, у нас є панішер, не знаю, в росіян щось подібне є чи нема, чесно, не знаю. А от в дронах камікадзе під ту систему управління, під той же антенний комплекс, під комп'ютери, які можуть мінятися, що Лелека, що дрон камікадзе на її базі, да, це не 3 копійки, да, це дорого. Приблизно скільки буде коштувати літак, можливо, трохи дешевше. Але ті втрати, які ми будемо наносити ворогу, коли це точно буде використовуватися в десяточку по їхніх цілях, угу, це буде КПД, яке може міняти по деяким напрямках лінію фронту. Зрозумів. Добре, ще один момент хотів вас уточнити, поцікавитись вашою думкою. Дивіться, ну, про ланцети ви сказали, я це окремо хотів спитати, наскільки ви вважаєте це ефективною розробкою. Тобто, ну от ви дуже кажете, ефективна розробка. У нас, я додаю до екіпажа людину, яка спостерігає за небом окремо. Раніше ми такого не робили. Тому що треба розуміти, ну, не дай Бог побачити, якщо він буде летіти, ну, я розумію. Так.
Хоча, от, чесно кажучи, може, я помиляюсь, хотів спитати, чи ви погодите, чи не погодитесь, тому що тут дуже багато на моїх знайомих з фронту, вони говорять, що ну, все-таки в основному успішне застосування ланцету буває тільки там, де лінуються поставити ППО, грубо кажучи, хоч якесь прикриття. Особливо, якщо ми говоримо про артилерію. Давайте от ілюзій ніяких не будувати. Якщо вони протягнуть 100 або 200 ланцетів на напрямок фронту, у нас не вистачить ніякого ППО, потім на літаки, на гвинтокрили. Угу. Про це ніхто не радив вам, не рахував, ні, скільки ні. У нас в наявності. Ну, от якщо вони будуть переважати кількість ракет на певній ділянці, просто по кількості, тому що вони кліпають їх достатньо багато. Скільки у нас буде запас міцності по ППО, якщо ми на дрон камікадзе вартістю декілька десятків тисяч доларів будемо шмаляти ракетами за 100 тисяч доларів або більше? Ну, я розумію, да, це, звичайно, проблема. Тобто, грубо кажучи, ви хочете сказати, от я, до речі, хочу зрозуміти. От, скажіть, а вони знищують нашу бронетехніку, яка коштує декілька мільйонів. Я безпосередньо за самоходні артилерійські установки, за якими вони полюють. Або пошкодять, або виведуть з ладу, все одно вона вже не присутня на полі бою і не наносить вогневе враження противнику. А скажіть, будь ласка, такий ще момент. От я так розумію, що, грубо кажучи, вся ця безпілотна історія в Росії, вона вже державна? Чи не державна? Чи вона теж волонтерська? Чи от як вони працюють? Ви в курсі? Ви знаєте, ну про волонтерство там взагалі... Ну, ні, ну воно є, воно стало з'являтися. Чого? Серйозно? Стало з'являтися, і коли в них майже два десятка різноманітних БПЛА, і ударного, і камікадзе, і для розвідки, і для коригування, да, там, і для розвідки електросигналів, РЛС, давайте, ну, ми ж розуміємо, що вони до цього готувалися. А коли вони зрозуміли, як це важливо, і, до речі, на наших же прикладах, то вони це в пріоритет ввели. І це факт. І це факт, ну, ми ж бачимо. По кількості їх, да, на фронті. Хто над нами літає і в якій кількості. Тобто, грубо кажучи, ми зараз, чи можна говорити, оце вже, ну, не хочеться зовсім холод труси наганяти, але що ми повертаємося в ці страшні травень-червень, коли на Донецькому напрямку, як там розказують люди, могло висіти там по 5-6 орланів над полем бою? Ну, в нас є протидія, але там, можливо, хтось інший про це розкаже. Так, їх тримають на дистанції, є протидія, але коли оці реляційні, коли повідомлення були, коли ми сміялися з Орлана, да, пам'ятаєте, там із говна і палок, ага. Парадка, тільки коли він в небі у всіх, отак, і коли його там реп не душе, то коли він тебе бачить там, за 4-5 хвилин по тобі летить все, що достається по їхній програмі комунікації, да, там, з артилерією, то ніхто не сміється. У нас взагалі оці всі, то у нас війна там за 2-3 місяці закінчиться, то ми там Крим беремо, там, ну, є такі реляції, якісь незрозуміли. У нас війна там по ноздрі в крові країна, і ми повинні не цими побрехеньками займатися, які там в короткостроковій перспективі вселяють якісь там позитивні емоції, там, підйом там, чи щось таке інше. Ні, ми з холодною головою повинні віддавати собі звіт, що нам потрібно робити. От я там обговорю з вами зараз безпосередньо, як я бачу там на своєму рівні, з тим досвідом, що є, що б я зробив, як це на сьогоднішній день виглядає моїми очима безпосередньо. Можливо, у когось там стратегічне бачення чогось. Але нам потрібно навчитися називати речі своїми іменами. І дуже б хотілося, щоб ми почали забивати Росії голи саме на цьому полі, в цьому сегменті, тому що як би там скептично не ставилися, все одно БПЛА і артилерія – це в комплексі БПЛА і артилерія – це успіх, це життя нашої піхоти, життя наших танкістів. Ну так. Життя тих, хто з собою звільняв Херсон, Херсонщину, хто тримає зараз навалу на Донецькому напрямку, на Луганщині.
Це все пов'язано між собою. І частіше от радники, які там, я впевнений, жартома порадили б сказати про весільні дрони, ну радник не зовсім компетентний, коли так каже. Тому що коли в нас туман, то на тих мавіках тримається вся лінія фронту. Ну от власне, от власне. Безпека і життя. Та. Тому що потрібно більш задавати питань. От 20 мільярдів виділяється на БПЛА. Окей, круто, це скажена цифра, якщо вона була дійсно конвертована в якісні БПЛА. От я ж про це і питав вас. Створенням якісні підрозділи з якісним керуванням, з досвідом, я це тільки вітаю, це такий буде якісний прорив. Це стільки очей для артилерії, ну, стріляй, не хочу. Коли тобі будуть давати картинку, а коли ще буде їхнє ППО збила, а у нас два літака на цьому місці, а їхнє ППО опять спрацювало, а у нас ще три літака на тому місці, і артилерія стріляє і вражає ворога. Ну, да. Ну, це буде круто. Пан Микола, ще одне питання. Вибачте, от не міг вас не спитати. Байрактари, які вже стали там частиною епосу народного в Україні, я, ну, взагалі нічого не буду казати про ефективність їх використання, тим більше, ну, особливо на першому етапі війни вона була дуже ефективна. Останнім часом ми про них дуже мало чуємо. Це стало елементом ворожої пропаганди, мовляв, всі байрактари збили. Це не так. От, і я би хотів, ну, із того, що можна, із того, що не є там, як ви розумієте, якоюсь там суперсекретною інформацією. Так, а що там з байрактарами? Ви знаєте, я не стикався. Я знаю, що при активних діях декілька місяців тому вони не стільки використовували там ударні бомбардувальники, вони надавали дуже якісну картинку поля бою. Я про це чув. Не можу підтвердити, не спростувати. Більш не стикався, але я одного часу ми робили до розвідку для Байрактара Міні, для самого молодшого братика Байрактара. Це перший БПЛА, з яким ми працювали, але це вся страшна назва Байрактар. Ми ці ящики ховали, в них така вишивка була. Ну да. Кордурові ящики, коробки Байрактар. Ми думали, хтось побачить, я там перший раз про це сказав, там місяця за два чи за три, як ми вже припинили працювати з цим Байрактаром Міні. Вони зробили свою роботу, але вороже, я ж кажу, росіяни швидко вчаться. Вони за бажання, коли будуть знати, що їм підсвітять навіть матрисом, там, не знаю, 300-м або 30-м, вони його будуть ППО збивати, аби ми не змогли точніше скоригувати і навести артилерію. Я не кажу вже там за Фурії, Валькірії, Флаяй, Пуму і таке інше. Все збивається. Все збивається. Панцири єдине, тут я можу з гордістю сказати, що от в мене там є втрати за наступальні дії там на півдні. Миколаїв, Херсон, 5 літаків ми втратили, але не дарма. У нас є знищена система ППО, гарматно-ракетний, зенітно-гарматно-ракетний комплекс «Тунгуска» пряме влучання, потім артилерійська бригада підтвердила, що ми знищили ПЗРК «Панцер». Угу. І було зовсім недавно пошкоджено, круто пошкоджено ТОР. Круто. Так, і коли я це не для того, щоб там нас всі похвалили, а для того, що коли в тебе літак там трохи більше 30 тисяч доларів наводить снаряд там, не знаю, там 70, мабуть, там 80 тисяч доларів, скалібр, точно не знаю, не буду брехати, і працює артилерійський розчот і розчот екіпаж БПЛА, і ти нищиш зенітно-ракетну установку вартістю в декілька десятків мільйонів доларів. Ну, от і відповідь, важливо це чи ні, якщо там підсумувати взагалі всі питання ваші і всі мої відповіді. Зрозумів. Ні, ну, те, що це важливо, мені здається, тут вже, ну, мені здається, ні в кого сумнівів нема. Не потрібно навіть обговорювати. А звичайно. Да, збивають літаки, байрактари збивають, я ж кажу, за потреби, за загрози вони і мавіки будуть ракетами збивати. Це точно.
Ну, це, до речі, знаєте, я пам'ятаєте, там були псевдоексперти деякі західні, ну, реально псевдоексперти, я ще думаю, що і Росія запускала, коли оці публікації були в деяких, спочатку второсортних каких-то там західних медіа, як залюбки зразу підхопили купу наших не дуже розумних журналістів з криками, що «Вот, посмотрите, українці неправильно воюють, що вони, значить, на дешеві шахіди витрачають дуже дорогі, мовляв, зенітні ракети». Тобто, а порахувати, скільки коштує шахід, який прилетить в ТЕЦ, не можна. Я вже мовчу про людське життя. Взагалі це, ну, ви знаєте, там проводити таку дискусію, знаєте, це порівняння, це дебільна хіня повністю. Коли він влучить влучить або обвалить електростанцію, які будуть збитки, або попаде в житловий будинок, і скільки буде смертей. Взагалі не можна міряти на гроші. Я навів приклад КПД роботи. Угу. Якщо от снаряд БПЛА нищить дуже дорогоцінний, там дуже коштовний, десятки мільйонів, ПЗРК, я підкреслюю тільки одне, на різницю в доларах. А те, що можна робити, це дійсно можна робити, і це ми не єдині, хто багато краще є екіпажі, хто не один ПЗРК знищений. Що таке знищений ПЗРК? Значить, є вікно для роботи нашої авіації, і, можливо, це збереже життя нашого вертольотнику або пілоту літака бойового, штурмового. 100%. Це все в комплексі. І так. Те, що виділяються такі кошти, єдине, що натішить, що Укроборонпром повинен не, знаєте, не ці прожекти у віді брошур хі**чить ФБ, а надавати нові моделі БПЛА. Війська для випробувань. Прямо. Війська для тестування. Да. Для тестування. На полігоні, там, в спокійних умовах, це одне. А коли ти працюєш в полі, от обкатувати їх потрібно безпосередньо в полі з тими екіпажами, яких обере виробник. У нас там дуже плідна співпраця з виробниками. Ми обмінюємося думками, ми там перші софтінові оновлення програм робили. Ми працюємо безпосередньо в дуже тісному контакті. І якщо ми будемо насищати, буду повторювати це декілька разів, буде насиченість війська БПЛА різними, то БПЛА потрібно, запасні частини, ремонтна база, інфраструктура, вся інфраструктура. По контракту, да, оце ми зробимо, буде результат. Буде надходити артилерія, буде надходити танки, ми будемо бачити поле бою, щоб не де не сховалися. Ну, це є західна система бою. Ти в першу чергу бачиш краще, ніж твій противник, і стріляєш далі, ніж він. Плюс управління. От вам і весь натівський стандарт, за великим дорахунком, якщо дуже спрощено. Добре, пане Миколе, дуже коротко, бо у нас там пара хвилин лишилося. Не можу вам не задати найбільш тупориле питання, яке можна задати воїну. І це питання звучить так. Коли закінчиться війна? Ви знаєте, от мене питали це. Не сумніваюся. По моїм враженням, все тільки починається. Угу. Тобто ви думаєте, Росії вистачить на дуже довго? Ще? Тобто на 2 роки? На 3 роки? От мене виховували, я реаліст. Угу. Те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що відбувається на ділянках фронту, те, що відбувається у нас, я не бачу ніяких, те, що буде там швидко, і ми переможемо моментально. Ми зробимо все для перемоги, перемога обов'язково буде за нами, ми переможемо. У нас іншого варіанту і виходу нема. На відміну від них, до речі. А те, що це буде довго, на це потрібен час. Певний час, це 100%. Оце тільки починається, і експерти не реляційні, не заспокойливі, да, там, не пігулки щастя в ефірах. То те, що відбувається, що розповідати? Погортайте стрічку ФБ, угу. І що ми побачимо? Мартиролог ми побачимо, на жаль. З розуму сходять, всяка хер**я мається, а там
загинув, похорон, безвісті зниг, поранений, скалічений, протези, таке інше. У мене немає ніяких там самообману, у мене немає. Я кожного дня, коли ми працюємо, бачу, скільки противника навпроти, як він просувається. І я можу надавати собі звіт, що легко не буде. Дякую вам дуже за дуже реалістичні, правильні оцінки, які варто послухати всім, хто хоче про війну судити не реляціями від всяких там радників і ТП, а від тих людей, які щодня, власне, і роблять оті цифри втрат ворогу, які так любимо ми всі перепощувати зранку, коли вони в зведення Генерального штабу. Дякую вам дуже, пане Миколо. Бережіть себе, будь ласка. Величезний привіт вам, вашим побратимам. Величезне дякую за те, що ви робите. Щоб ви всі були живі, здорові. Завжди з усіх ваших завдань поверталися тільки з успіхом і з величезними здобутками. Ви самі знаєте, якими. Це був Микола Колесник, командир підрозділу аеророзвідки 129-ї бригади територіальної оборони. Побачимось, почуємось. Дякую всім.